Донести до відома місцевих фермерів, що в Одеській області працює антирейдерський оперативний штаб, який допомагає аграріям протидіяти незаконним проявам захоплення сільськогосподарських підприємств та врожаю. З такою ціллю до Білгород-Дністровського завітали співробітники Головного управління юстиції. Дані точки їздять з такими виїздами в межах Одеської області на виконання рішення Кабінету міністрів, а також на виконання розпорядження голови обласної державної адміністрації, створено оперативні штаби, які також повноважили управління юстиції на виїзди по оперативних точках, де ми збираємо інформацію від аграріїв, де ми збираємо інформацію від селян про можливі негативні явища, які є в суспільстві, саме рейдерство. За словами Миколи Станіщука, на Одещині порушено 3 кримінальні справи – в Ширяєво, Тарутино та Ізмаїлі. Розглянуто низку фактів щодо спроб викрадення врожаю або захоплення сільськогосподарських підприємств. За час цих штабів, засідань цих штабів в Одеській області було отримано та опрацьовано 319 дзвінків, а також 7 звернень про факт рейдерства в Одеській області. Крім того, розглянуто 252 звернення, з них 21 в Одеській області. Порушено по Україні 11 кримінальних справ, в Одеській області 3 по фактам рейдерства. Штаб працює з вересня місяця. Як запевняють фахівці, за цей час було зроблено чимало по всій території України та, зокрема, на Одещині. По області їздять мобільні точки для того, щоб доносити цю інформацію до селян і до представників сільськогосподарського комплексу, куди вони можуть звернутися, якщо у них незаконно відбирають урожай, незаконно захоплюють техніку, незаконно захоплюють їхні підприємства. Під час цієї зустрічі фермери ставили чисельні питання, на які Микола Станіщук намагався надати змістовні відповіді. Підскажіть, як сьогодні, ну не то, щоб боротися, як пристановити незаконних цих псевдофермерів? Що роблять ці фермери? Завізьмо там сипав зерна. Цей чоловік, який передав їм землю, каже, що він самосійно обробляє. Платить там мізер, по-моєму, 200 гривень там, чи 300 гривень. І все. А в нас тільки на подоходний налог людина платить 2,5 тисяч. По-перше, це великий ще бюджет, величезний ще. І ніхто тут нічого не може зробити. В таких випадках ми вам зараз допоможемо скласти заяву по даному факту. Я ту заяву заберу з собою і ми розглянемо її на антирейдерському штабі, де зобов'яжемо правоохоронців чітко і реагувати, а не пеняти на те, що це якісь цивільно-правові відносини. Ні, в даному випадку вбачається шахрайство зі сторони цих псевдофермерів, як ви їх називаєте, псевдоділків, бо це навіть не фермери. Також під час зустрічі начальником Головного управління юстиції Одеської області було надано консультації аграріям Білгород-Дністровського району. Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ.